Візит міністра, фіскалізація бізнесу, модернізація районної лікарні. Про це не тільки дивіться у випуску новин на телеканалі «Сфера ТВ». Вітаю! Сьогодні на Рівненщину із робочою поїздкою завітав міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Він відвідав музей книги та друкарства у Острозькій академії, Рівненський академічний український музично-драматичний театр, обласну філармонію, бібліотеку та краєзнавчий музей. Про мету візиту дивіться у сюжеті. Ми щиро впевнені, що такі приїзди до нас дають змогу перетворити культуру, архітектуру і взагалі нашу спадщину в частину креативної індустрії. Те, що ми говорили трохи раніше. Вітаємо вас на Рівненщині. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко приїхав на Рівненщину із робочим візитом. Він встиг побувати у музеї книги та друкарства в Острозькій академії, Рівненському академічному українському музично-драматичному театрі, обласній філармонії, бібліотеці та обласному краєзнавчому музеї. У останньому йому провели екскурсію та продемонстрували найстарішу ікону України. Ми дійсно дивимося на культуру не як на прохачку, а на як на унікальну можливість підняття економіки, тому що це не тільки туризм, креативні економіки, а це реставрація, в тому числі велика, яка розпочнеться наступного року за ініціативи президента, яка дозволить вдихнути нове життя, в тому числі, я сподіваюся, і ваш краєзнавчий музей з такою історією. Олександр Ткаченко розповів, з наступного року розпочнеться реконструкція культурних об'єктів у рамках програми «Велике будівництво». Проте їх списки ще не сформовані, тож місцева влада може надавати свої пропозиції. Додає, відвідані ним культурні об'єкти відповідають критеріям, якими керуються під час складання списку реконструкції. На рядовому комітеті затверджувалося рішення з приводу створення експертної ради міністерства, яка має приймати всі пропозиції і, власне, після дискусії затверджувати такі списки. Є певні критерії, це відповідність туристичним маршрутам, тобто ми б хотіли, щоб ці відремонтовані, відреставровані об'єкти мали спроможність отримувати якомога більше гостей, туристів. Це належність до відомих пам'яток, які можуть претендувати, в тому числі, до входження в ЮНЕСКО. Голова Рівненської ОДА Віталій Коваль, в свою чергу, запевнив, що влада подбає про якість доріг, які ведуть до культурних об'єктів області. Від тих об'єктів, які будуть реконструюватися в рамках великого будівництва, і буде залежати саме планування дорожніх робіт. Наша задача – надати доступ туристу до об'єктів, тому що буде неправильно, якщо ми відреставруємо об'єкт, а до нього немає банально доїзду. Тому це буде спільне рішення і Міністерства культури, і облдержадміністрації стосовно переліку. Олександр Ткаченко каже, на Рівненщині є величезний потенціал розвитку культурної спадщини. На Рівненщині якраз керівництво добре розуміє, який насправді потенціал криється в можливостях, пов'язаних з культурою. Це вже давно зрозуміло і в Європі, де, як і в нас, 4% економіки ВВП дають саме креативні індустрії. Ми сподіваємося, що спільними зусиллями, бо інакше це неможливо, ми будемо наступного року відкривати нові можливості, в тому числі і для росту економіки, коли ми всі нарешті знімемо оце. Дар'я Солодовник, Ярослав Малко, випуск новин. У головному управлінні Державної податкової служби у Рівненській області пояснили, що таке реєстратори розрахункових операцій, кому їх потрібно використовувати та як зекономити кошти на встановленні касового апарату. Детальніше про це дивіться у сюжеті. У головному управлінні ДПС у Рівненській області розповідають, з 1 серпня поточного року підприємці могли добровільно почати використовувати реєстратори розрахункових операцій. Це так званий перший етап впровадження РРО. А ось із 1 січня починається другий етап. З 1 січня розширюється коло осіб, які зобов'язані використовувати касові апарати. До тих підприємців, суб'єктів господарювання, які вже використовують касові апарати на даний час, додасться фізичні особи, платники єдиного податку 2-3 групи, які використовують і здійснюють діяльність за окремими видами діяльності. Ця категорія суб'єктів господарювання зобов'язані будуть з 1 січня 2021 року використовувати РРО. Варто відзначити ті розрахунки, які потребують встановлення РРО. Розрахунки, які здійснюються за готівку. Розрахунки, які здійснюються з використанням картки банківської через посттермінал. Розрахунки, які здійснюються через термінал самообслуговування, який не належить банку. І розрахунки, які здійснюються при перерахуванні коштів з карти
через такі додатки, як «Приват-24», «Лікпей», «Монобанк» і так далі. Ірина Клинова розповідає, аби не витрачати додаткові кошти на придбання касового апарату, можна спробувати користуватись програмним реєстратором розрахункових операцій. Він з легкістю встановлюється на гаджет чи комп'ютер. Програмний РРО можна знайти на сайті податкової. Податкова створила програмний реєстратор розрахункових операцій, який створений як альтернатива апаратному касовому реєстратору, з яким всі знайомі. Програмний реєстратор розрахункових операцій – це програма, яка може бути встановлена на планшет, на смартфон, на ноутбук і буде використовуватись для здійснення розрахункових операцій. Норми щодо обов'язкової фіскалізації набувають чинності з 1 січня наступного року. Тобто з 2021-го підприємці нестимуть відповідальність за порушення при застосуванні реєстраторів розрахункових операцій у вигляді штрафних санкцій. Відповідальність насамперед передбачена згідно закону 265 до суб'єктів господарювання, а саме 10% вартості товарів, які реалізовані та не проведені через РРО, відповідно, перший раз 50% вартості товарів, які не проведені, наступний раз. Крім того, є інші види відповідальності, а саме у подвійному розмірі вартості товарів, продаж, які не обліковані в установленому законом порядку. Артур Головейчук каже, для зручності підприємці вже зараз можуть спробувати користуватись онлайн РРО. А якщо такий формат не підійде, то до початку нового року буде час придбати касовий апарат. Треба починати, треба вже вивчати це все і максимально вживати дій з боку суб'єктів господарювання для того, щоб дотримуватися закону про реєстратори розрахункових операцій. Дар'я Солодовник, Ярослав Малко, випуск новин. Голова Рівненської ОДА Віталій Коваль під час робочого візиту на Сарненщину перевірив, на якому етапі перебуває модернізація центральної районної лікарні. Реконструкція медичного закладу відбувається у рамках президентської програми «Велике будівництво». Тож, яким буде оновлене приймальне відділення і коли його добудують, дивіться далі. У рамках президентської програми «Велике будівництво» модернізують Сарненську центральну районну лікарню. Для реконструкції Міністерством охорони здоров'я розроблено спеціальний брендбук, згідно якого всі приймальні відділення стануть ідентичними. Головний лікар Сарненської ЦРЛ каже, не хоче згадувати, як виглядала приймальня раніше. Зараз, згідно плану модернізації, продумано все – від найсучаснішого обладнання до транспортування пацієнта. Раніше просто приїжджала швидка, вибігали всі на вулицю з носилочками, каталочками і хворого транспортували, незалежно від того, чи він інфекційний, чи не інфекційний, чи це дитина, чи це дорослий, чи це якийсь коматозний стане. Забирали і в загальний потік ставили, і це все відповідно робилося. Сьогодні це абсолютно спростовується згідно типового нашого приймального відділення. Заїжджає швидка допомога, каталочка видвигається, заїжджає, є зона сортування. Заступник директора фірми-забудовника Ярослав Мазірчук розповідає, вже виконали чималий об'єм ремонтних робіт, утеплили приміщення та завершують фасадні роботи. Вже встановили вікна та двері. Тож зовсім скоро приміщення почнуть опалювати. Додає, оновлення приймального відділення значно збільшилось. Вентиляцію частину вже закінчили і ми переходимо до стяжок. Зараз ми маємо до кінця неділі зряти стяжки, починають робити хірургічний операційний і пішли. Василь Іванюк каже, завдяки тому, що повністю замінили план лікарні, тепер є декілька входів. Один з них передбачений для пацієнтів, які потребують екстреної медичної допомоги. Тут три, до речі, заходи, де фактично пацієнти можуть поступати. Сюди поступають швидкою допомогою. В нас є захід, який буде чиста зона, де тільки чисті проходять пацієнти. Є зона розмежування, де будуть діти, де будуть дорослі. Тобто це настільки спростить абсолютно роботу і якість надання термінової, швидкісної і кваліфікованої допомоги. Під час робочого візиту Віталій Коваль перевірив, на якому етапі модернізації Сарненської ЦРЛ. Каже, у приймальному відділенні до кінця року повністю завершить ремонтні роботи. Голова Рівненської ОДА наголосив, важливо, що приймальня буде сучасною і з новітнім обладнанням. Будівельна готовність буде здана до 1 січня. На об'єкті працює близько 50 працівників. Бачимо, що йде будівництво в графіку. Фактично немає сумніву, що ми закінчимо цей об'єкт до 1 січня. І хочу наголосити, що це принципово новий об'єкт в тому плані, що саме
новітні підходи в маршруті пацієнта, оформлені екстреного виклику і доставлені пацієнта до приймального відділення і саме супровід його в приймальному відділенні. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному стартував всеукраїнський соціальний проєкт «Привези друга додому». Організатори акції закликають небайдужих долучатись та забирати пухнастиків із притулку. Більше про ініціативу дивіться у сюжеті. У обласному центрі стартував всеукраїнський соціальний проєкт «Привези друга додому». Рівне – перше місто, яке обрали організатори. Активісти хочуть привернути увагу містян до проблеми безпритульних тварин, яким особливо складно взимку. Зараз люди часто дарують нових друзів саме на Новий рік, на Різдво. Протягом місяця, триватиме з 1 грудня і до Нового року, є варіанти, що ми його продовжимо. Ми просто, ще, якщо чесно, не дуже розуміємо динаміку, як динамічно буде це все відбуватися, але якщо буде попит, ми однозначно будемо продовжувати цей проект. Самотні чотирилапі друзі чекають на господарів у притулках. Обравши котика чи песика, ви дасте тваринам шанс на повноцінне життя, каже активіст Артур Маліновський. Проблему доставки тваринок із притулку організатори теж вирішили. Це дасть такий поштовх для трендів серед молоді і взагалі просто жителів міста, просто брати, не купувати тваринку нову, а брати тих, які вже є в притулку. Ось, тому це дуже важлива для нас зараз тема. Насправді, проект дуже ціннісний. Проект заключається в тому, що протягом місяця, з 1 грудня, ми будемо перевозити безкоштовно тварин з притулку міста Здолбунова. Волонтерка Анастасія Панасюк розповідає, завжди була небайдужа до тварин. Вдома має 6 пухнастиків, і всі вони із притулку. Одного разу побачила, в якому стані вольєри для тварин у притулку, і вирішила, що так бути не може. Я потрапила випадково, я познайомилася з пані Ніною 2 роки тому в Довбиці. Я побачила, в яких умовах живуть тварини, це були жахливі умови, їх була жахливо велика кількість на малесенькій території. І ми просто групкою волонтерів, ми зрозуміли, що треба цих тварин і жінку в тому числі рятувати, тому що ми зробили висновок, що жінка просто заручниця ситуації. Анастасія Панасюк каже, тварини із притулку потребують піклування, адже їм не вистачає уваги. А тварини, яких ви заберете, будуть вдячні все життя та стануть для вас кращим другом. Тваринок все-таки забирають і дорослих собачок, забирають дорослих котиків. Це для нас справжнє щастя, тому що ми розуміємо, що свідомість людей змінюється, і люди готові брати відповідальність, брати тварину з притулку. Хоча я по власному досвіду скажу, що тварина з притулку дійсно значно відрізняється від породистої собаки, яку ми купуємо. Тому що ця тварина, вона все життя буде вдячна, ця тварина все життя буде знати і відчувати той біль, який вона відчувала раніше, і вона буде просто мати з чим порівнювати. Окрім цього, молода команда активістів вирішила кинути виклик новообраному меру міста, аби той показав гарний приклад рівнянам. Зробили виклик меру взяти друга нового додому, а ще кращу мерію. Наші волонтери, наші активісти, я думаю, і всі жителі міста дуже б зраділи новому символу міста, тому що пес або кіт, який живе в міській раді, який постійно з'являється на гарних заходах, мер постійно з ним чи з нею, було б взагалі супер. І враховуючи традицію світову, ми все-таки не придумуємо щось нове, а беремо те класне, що вже було створено, і в США реально дуже багато років була ця традиція. Тож долучайтесь до акції та зігрійте пухнастиків своїм теплом і любов'ю. Дар'я Солодовник, Ярослав Малко, випуск новин. Такими були головні новини четверга, 26 листопада. Стежте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ». Не пропустіть головного. До зустрічі!